Зараз не буде звичного привітання. Я почну зі слів співчуття. Співчуття родині загиблого. Ця людина загинула не на фронті. Ця людина не загинула на виробництві. Ця людина, царство її небесне, і ще раз щирі співчуття усім рідним та близьким, загинула відпочиваючи на пляжі на Чорноморському узбережжі Одеської області. Загинула не від сонячного удару, не від диверсійно-розвідувальної групи противника, але загинула. Підірвалася на міні. Зайшли в воду іскупатися. Зайшов в воду на косу і пішов вдоль берега, розсматривая живність морську. Потім пройшов в руку. Одна міна здетонувала в морі за 20 метрів від берега. Не пройшло і півдня. І трагедія. Трагедія людини, яка загинула, та її родичів. Але це наша спільна трагедія. Особливо тих, хто думає, що він в когорті безсмертний. Я не буду вам нічого більше казати. Бережіть себе та близьких і рідних. Не вештайтесь пляжами. Не треба зараз лізти в море. Хочеться до води, та залізти в ванну. Та облитися з глечика. Через співчуття родині загиблого. Одеські пляжі заміновані. Ворожі міни. І не лише ворожі. В морі. Ризик десанту зберігається. Протидесантні заходи виконані. В тому числі міновибухові. Все. Я більше нічого не хочу додавати. Нехай ця ніч буде спокійною та без обстрілів. Бо завтра Орда святкує. І що вона надумає, це Орда. Але це вже інша справа. А ті людині, що загинули, їй вже взагалі все рівно. Ще раз щирі співчуття.